Ради вітати вас, друзі. Ви на каналі «У пошуках золота та скарбів», і скажу вам, що дива трапляються. Ні, не знайшов я Уреус, знайшов я ось таке поле. Приїхали з друзями серед зими, і воно виявилось перепаханим. Нещодавно його перепахали. Передають морози, а на даний час дуже сильні вітра. От на полі аж здуває. Але ще поки плюсова температура. Не знаю, почуєте ви мене чи ні, хоч недавно і перепахали, але вже походжено на цьому місці. Стояла тут стерня кукурузна, і тут аграрії нам допомогли. А я, друзі, намагатимусь сьогодні щось знайти і вам показати. Не знаю, вийде це в мене чи ні, бо дуже добре тут походили. Але раніше знахідки тут були. Знахідки по стародавньому Риму, динарії і все, що з цим зв'язано. Так що мені удачі, а вам приємного перегляду. От знахідка цариця римських полів. Трапилась, друзі мої, фібула. От такого плану. Колись на цьому місці, дуже-дуже багато я їх знаходив. На жаль, у цьому плані все вже печально. Але такі реалії, друзі. За декілька років, думаю, закінчиться тут все. Дуже, друзі мої, сильний вітер, тому знімаю для вас тільки знахідки. Майже завжди я так роблю, і в мене знахідка. Ходжу, копаю і рахую сигнали, і тут... 15-м, друзі мої, сигналом я викопав сьогодні динаря. Заліплений, потрібно вже буде чистити дома. Мабуть, не скажу вам, хто це. Не можу зрозуміти. Але напис в зворотну сторону означає, що монета рання. Скоріш за все, тіт Флавій Веспасіан. І це чудово. Такий немаленький, хороший, срібний динарій. І зараз я вам про нього трошки розкажу. Тіт Флавій Веспасіан, римський імператор, який правив на протязі 10 років з 69 по 79 роки нашої ери. В нього був син, так би мовити, повний тезка. Також тіт Флавій Веспасіан. Так от, колись його син прийшов до батька і каже: «Навіщо ти обкладаєш даниною латріни, тобто громадські туалети, якими ще у першому столітті користувалися громадяни Риму?» А Веспасіан йому відповів: «Синку, а гроші не пахнуть». Пахнуть гроші чи не пахнуть, кожний для себе вирішує особисто. А от скільки приблизно коштує така монетка, нам допоможе дізнатися сайт Viewality. Тут зараз у продажі 14 монет із зображенням Веспасіана. Ціни від 300 до 9 тисяч гривень. Ну а вже в проданих більше тисячі лотів, що містять динарії цього правителя. Це найдорожчий динарій із слоником на реверсі, проданий ще в 2020 році за 7655 гривень. Ну а наша монетка приблизно такого плану. І коштує вона близько 5000. Якщо ви хочете придбати монети з зображенням цього або інших імператорів, то посилання на мій аккаунт на сайті Viewality я залишу для вас в коментарях під цим відео. Ну а якщо хочете прицінитися, то там же я залишу для вас посилання на розділ з монетами стародавнього Риму. От такий от тіт Флавій Веспасіан. От так, друзі, головне не здаватися. Це вже купає години, мабуть, дві. Не сказати, що сигналів зовсім немає, але й небагато. Виходжено тут, але як є. Дуже-дуже радий
ці монетці і походимо ще. Можливо, ще щось знайду. Поки не забув вам, друзі, показати ось пару знахідок. Таких не дуже, але все ж таки. Так би мовити, для хронометражу. От два шматочки срібла. Це був один шматочок, він розвалився. Це срібло, і я так розумію, що це була якась середньовічна монета, типу полтарка. Далі. Є в нас ще ось така якась штучка. Ну це взагалі схоже на монету, схоже на дводинарій. Це потрібно чистити, хоча можливо я і помиляюсь. І ще... Ще одна мега-знахідка. Баратінка. Ці знахідки приблизно 17 століття. От звідки воно тут взялося, не знаю. Але я знайшов, тепер цього тут вже також не буде. Невдовзі поле стане стерильним абсолютно. До наступного, я так розумію, сезону. Оце так знахідка. Поле дуже вибите, але все ж таки сигнальчики трошки проскакують. Це в нас, я так розумію, ремінне закінчення. От тут його цепляли до шкіри, можливо, а можливо і ні. Те, що 1500 років цій штуковині, це точно. А от що це, будемо здогадуватись. Дивіться, друзі мої, який шматок фібули мені трапився. Спінка, можна сказати, спина – це вельбарська культура. Так звана вельбарська культура, яка пересікалася з черняхіською. В одні часи, але в різних місцях люди жили і трошки відрізнялися, можна сказати, металопластикою. І така знахідка, чесно кажучи, ні про що. А це вже, друзі мої, приємно. Дивіться. Ціленька фіболка. Голочка на місці, спинка на місці. Пружинка, все. Волкоприймач. Трошечки її підрівняти, і буде робоча фібула. Хоч бери простирадло, загортайся і застібайся такою фібулою. Вітер в харю, друзі мої, я копаю. Не дивлячись на вітер, маю надію, що чуєте ви цей чудовий звук. Друзі, у мене другий. Другий у мене динарчик, і я цьому дуже радий. Теж заліплена оця сторона. Комод, друзі мої, комод. Не комод, те, що меблі, а комод, той, що римський імператор. Ах, супер, друга монетка. От така от оборотня сторона. Бачите, такий от якийсь бог війни. Так, з першого погляду не скажу вам, хто це. Але це другий динарчик. Серед зими друга срібна римська монета, котрій 1800 років. Ухайдохали цього красення у 192 році, 31 грудня. От такий от подаруночок на Новий рік. І мені подаруночок, можна сказати, теж Новий рік у нас не за горами. А на носі цього імператора такий бруд. Ми його змиємо, і все буде добре. Все буде добре.